Ситуація з анексованим Кримом. Вказується, що окупанти посилюють заходи із пошуку українських партизанів. Наскільки статистика показує, що дані дії зі сторони Російської Федерації збільшуються? І з чим це ви особисто пов'язуєте? Ну, тут слід відзначити, що в загальному після повномасштабного вторгнення на територію Російської Федерації була посилена відповідальність, зокрема, введена новий вид відповідальності, як адміністративної, так і кримінальної, це за дискредитацію російської армії. І на даний час, від моменту повномасштабного вторгнення, саме на території Кримського півострова, тимчасово окупованого, притягнуто 323 адміністративних справи. І це порушується саме за будь-які дії, які, на думку окупаційної адміністрації, вважаються про підтримку України. Це і те, що людина носить кольори, які схожі на український прапор, прослуховування української музики, читання української літератури, знаходження та інше. Такі заходи особливо стали активними, і ми помічаємо після того, як відбуваються бавовни на території тимчасово окупованого Криму. Окупанти одразу, особливо так звані правоохоронні та спеціальні органи, щоб виправдати свої дії, одразу приймають активну участь у пошуку вказаних осіб. На даний час активізація також пов'язана із тим, що вони заборонили такий ритуальний свято для них, це 1 і 9 травня, і тому, щоб саме через заходи без життя заходів безпеки, і тому, щоб виправдати це, вони зараз активно демонструють роботу з пошуку диверсантів, так званих диверсійних груп. Зокрема, вже було на днях інформація, що окупанти затримали осіб, які готували теракти і в Керчі, біля Керченського мосту, і в місті Севастополі. Тому такі факти тільки будуть зростати, і їх буде ще більше, оскільки це пов'язано з інформацією і намірами України повернути тимчасово окупований Крим, і те, що найближчим часом буде наступ, контрнаступ українських військ, що поширюється в інформаційному просторі, це також є приводом для окупаційної адміністрації запобігання проукраїнських поглядів і кроків на території тимчасово окупованого Криму. Денисе, а от за таким кількісно-якісним, так би мовити, аналізом, ось так є ці повідомлення, так ми розуміємо, що намагаються відстежувати, зачищати, перевіряти телефони і так далі. Але як ситуація виглядає насправді? Тобто вони намагаються, окупанти, таким чином взяти ситуацію під контроль, і от вони прилякали, так би мовити, налякали цими перевірками, всі заспокоїлися, і ситуація знову контрольована? Чи ситуація така, що вона реально хитається, і це якісь такі вже кроки відчаю з їхнього боку? Це, скоріше, є кроками відчаю, оскільки вони, ну, те, що вживалося їм до цього, ми бачимо, що воно не давало результатів, а навпаки рух спротиву тільки зростає на даний час тимчасово окупованому Криму. Це і говорять координатори рухів, як «Жовта стрічка», так і «АТЕШ», так і «Кримська бойова чайка», так і військове командування каже, що звернень саме мешканців з тимчасово окупованого Криму з інформацією військового характеру надходить до них все більше, і самі військові кажуть, що вони прогнозують, що при наближенні Збройних сил України до адміністративної межі і інформації буде більше, і вони відзначають, що і активність самих дій мешканців тимчасово окупованого Криму, вони вже готові до того, але щоб не спровокувати завчасно і не посилити репресивні заходи, навпаки, зараз і координатори, і Збройні сили намагаються стримувати наших активістів в тимчасово окупованому Криму, але ми прогнозуємо і очікуємо, що при наближенні це буде відбуватися і надалі. Крім того, ми бачимо, що вони зараз активно працюють із молоддю, оскільки усвідомлюють, що сама молодь активно приймає в цьому участь, оскільки символи проукраїнські з'являються більше біля навчальних закладів на території тимчасово окупованого Криму. Тому зараз активно також проводяться роботи із педагогічними колективами, щоб вони виявляли проукраїнські погляди. Також і проводяться перевірки в гуртожитках, в навчальних закладах. Крім того, серед тих, кого вони вважають, що будуть надавати підтримку українським збройним силам, є кримські татари, тому також фіксуються випадки з обшуків, попереджень щодо уникнення скупчень, зібрань. Так, зокрема, сьогодні були обшуки у членами джеліця Абдурашипа Джепарова,
Після зранку, після обшуку його забрали спецслужби з собою, і на даний час його місце невідомо. Оскільки він, родина його не змогла своєчасно повідомити адвоката, оскільки були відібрані мобільні телефони, на даний час з ним зв'язку немає. Денисе, я, якщо можна, от до наступного запитання, але просто підкреслю для наших глядачів, що всі ті речі, про які ви говорите, поява там якихось знаків української символіки поруч із навчальними закладами, а взагалі якісь зусилля протидії такої підпільної збору інформації або організації підготовки чогось. Це відбувається після 9 років окупації, 9 років пропагандистських зусиль. І це, мені здається, дуже важливий аспект розуміти, що це після 9 років. Це не інакше, ніж на тимчасово окупованих територіях, наприклад, півдня Херсонщини чи півдня Запорізької області, де ця окупація все ж таки значно коротша, і відтак її тиск і вплив на людей значно менший. Тому честь і хвала, власне, тим, хто тримає цю українську лінію у Криму. Ну і після 9 років, власне, окупації закликають тих, хто перейшов на сторону окупанта, звикати до тривог, сказала так пані Гуменюк, і оголосила про те, що сезон бавовни у Криму відкритий. За вашими даними, чи спостерігається виїзд населення із Криму? Якщо так, то куди їдуть загалом? Ну тут на даний останнім часом вказану інформацію окупаційна адміністрація активно приховує, щоб не викликати панічні настрої. Разом з тим фіксуються випадки зараз використання тимчасово окупованого Криму, як і на початкових етапах, як транзитної зони для вивезення мешканців з новоокупованих територій Херсонської та Запорізької областей. Крім того, зараз сформуються списки з вивезення, до цього формували списки вивезення родин правоохоронців і представників окупаційних адміністрацій. А на сьогодні вже фіксується формування списків вивезення переміщення осіб від адміністративної межі, в першу чергу дітей. Тому такі тенденції залишаються. Крім того, на даний час фіксується міграція населення з тимчасово окупованого Криму, пов'язані з погіршенням, значним погіршенням економічної ситуації через те, що ви казали, що бавовни буде більше. Зокрема, західна частина узбережжя Криму на даний час повністю переобладнана під окопи і фортифікаційні споруди. І в поточному році вже окупаційна адміністрація заявила, що використовуватись для відпочинку не буде. До самого Євпаторії також там пляжі вже підготовлені до військових дій. Крім того, на деяких пляжах вже з'явились таблички про замінування. І місцеві мешканці усвідомлюють, що в поточному році курортного сезону вже не буде. Зокрема, про це і вказує той факт, що вперше за фактично 9 років на травневі свята громадяни Росії не обирають Крим, і він не потрапив навіть до десятки тих регіонів, куди будуть їхати на відпочинок громадяни Російської Федерації. Хоча раніше він був, за саме інформацією органів російських ЗМІ, в трійці лідерів, де відпочивали росіяни на травневі свята. От які далі звучать прогнози від українських посадовців, назвуть вимушеним кроком за аналогією із відступом із Херсона. Саме так Росія відреагує на втрату тимчасово окупованого Криму. Так вважає начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Про це він сказав в інтерв'ю РБК «Україна». Я цитую далі. І тут буде вимушений крок і взагалі майже щастя. Повірте, там пропагандистська машина працює як взірець. Вони так оболванюють своє населення, як ніхто у світі не може, каже головний розвідник. Він вважає, що ядерного удару з боку Росії не буде, а без повернення Криму війна не завершиться. Десь зараз ми маємо повернути всю територію з часом. Час у нас ще є. Якщо Крим буде останнім забраний, це фінал. Якщо Крим буде першим забраний, а Донбас ще не забраний, то це не фінал. Так заявив начальник головного управління розвідки. Так, багато заяви. Давайте будемо поступово розбиратися у кожній із них. І пропоную розпочати з кінця про те, що Крим, якщо Крим буде забраний останнім, це буде фінал. Якщо буде перший, то Донбас буде забраний потім. За вашою точкою зору, з чого можуть розпочати Збройні Сили України? Ну тут це більше військове
саме інформація військового характеру, це більше питання до військових, але слід відзначити, що в будь-якому випадку, і як відзначає і керівник військової розвідки, і голова держави, президент України Володимир Зеленський, що в будь-якому випадку ми повертаємося до кордонів 1991 року, і це є особливо важливим. Без повернення Криму, це вже після повномасштабного вторгнення усвідомили не тільки в Україні, але й усвідомили і в світі. Провідні держави світу надають зараз підтримку, військову підтримку і фінансову Україні саме не тільки для того, щоб перемогти, а перемога це вважається саме повернення України до кордонів. Крім того, слід відзначити, що навіть в останній Чорноморській безпековій форумі, який проводився в Румунії, там також міжнародні партнери зазначили, що без повернення тимчасово окупованого Криму забезпечити безпеку не тільки в Україні і Чорноморському басейні, а й в Європі і світі в цілому буде неможливо. Тому саме повернення Криму є ключовою в цій перемозі, а яким воно відбудеться, це вже питання до військових, їм видніше. Угу. А скажіть, будь ласка, ось цей висновок Буданова про те, що пропаганда може в Росії абсолютно все і може навіть втрату Криму якось так показати, що це буде прийнятно для населення. Довгий час називали Крим сакральним місцем, навіть не тільки самі росіяни, і західні політики говорили, що для Росії це дуже важливо, і Крим був такою от якраз межею, червоною лінією, про що говорили неодноразово. Мабуть, повторювати все це навіть і не варто, ви про це точно дуже гарно знаєте. А в чому тоді полягає політична вага і значення Криму, якщо пропаганда може пояснити все, що завгодно? Тоді от цю політичну вагу оцінює хто? Це сам Путін має оцінити, але ж вижити краще, ніж зберегти Крим, правда? І для Путіна в тому числі. Це західні країни будуть оцінювати. Чи це власне населення? Якщо власне населення, то тут пропаганда може пояснити, що завгодно. В чому тоді сакральність? Ну, знову ж таки, пропаганда в Росії виточувалась століттями, і ми бачимо, що саме сакральність і все, що формується зараз в світі і сприйняття світу, це є результатами тієї пропаганди, яка проваджувалась Росією як за часів Радянського Союзу, так і за часів незалежності після 1991 року. Тому тут визначається більше так званим політично-військовим керівництвом Російської Федерації. Зокрема, тут, якщо брати про пропаганду і використання тієї самої ядерної зброї, згідно їхньої військової концепції, що якщо захоплюється їхня територія, то вони можуть використовувати ядерну зброю. Разом з тим, нам відомо, що вони внесли до Конституції своєї новозахоплені території. Разом з тим, Україна на даний час звільнила вже правобережжя Херсонської області і також поступово звільняє Запорізьку область. І це демонструє про те, що це більше кроки пропаганди, які спрямовані на місцеве населення, тому в подальшому все залежатиме від рішень саме військового політичного керівництва Російської Федерації, а не від населення на даний час. Тому пропаганда продовжує діяти. Але тут складність в тому, що пропаганда діє не тільки на території Російської Федерації, але вона продовжує діяти і на міжнародній арені, зокрема, і останні заяви китайського дипломата в Парижі щодо приналежності Криму, але ми розуміємо, що це результати пропаганди, які навіть після перемоги, з результатами якої нам потрібно буде боротися і діяти. І перемога в війні військового характеру не зупиняє подальші дії України, оскільки ми зрозуміємо, що ворог не відступить. Дякуємо вам за те, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. З нами на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф ТВ» був Денис Шистіков, заступник постійного представника президента України у Криму. Доброго.